Буковинко, буковинцю, ти бачиш, що коїться в Україні. Сьогодні вони підносять криваві знамена, завтра вчинять новий голодомор. Сьогодні вони плюндрують державу, завтра із тебе знімуть останню сорочку. Сьогодні полюють на активістів свободи, завтра прийдуть до тебе. Сьогодні знищують місцеве самоврядування, завтра знищать країну. Вставай і протестуй, бо завтра буде пізно. Приходь на віче захисту українців у Чернівцях. Вівторок, 7 червня, біля пам'ятника Шевченку. Початок о 18:30. Участь приймуть Олексій Кайда, голова Тернопільської облради, та Андрій Ілленко. Геть диктатуру олігархії. Голова Чернівецької міської організації ВО «Свобода» Назар Горук.